слухаючи нас навколо диктанту в День української писемності та мови. Всеукраїнський радіодиктант розпочався об 11:20. Долучитися до події міг кожен охочий, навіть на робочому місці. Як це зробив Андрій Сервіра, ветеран АТО та підприємець. Чоловік не писав диктанти понад 10 років, тому для нього це стало своєрідним випробуванням. Непогано пройшов, враховуючи те, що це не простий диктант. Для мене українська мова – це, як я завжди кажу, це зброя. Да. Ну, в наш час, якою треба вміти володіти цією зброєю, обов'язково для всіх, ну, хто хоче, звичайно, перемоги. До всеукраїнського диктанту вже другий рік поспіль долучаються і слухачі університету третього віку. Переживаю, вже давненько не писала, але попробую. Дуже подобається. Весь час говорю українською мовою, моя сім'я вся говорить. І внуки, це ж мова наша, Соловіна, це наша колиска. Цьогоріч понад 100 літніх людей готувалися слухати диктора. Українською мовою, щоправда, володіють не всі. Надіюсь на чувство язика. Я в Грузії жила, учила грузинський. От русский дуже люблю, українську мову дуже люблю. І тому прийшла, попробую свої сили. Писали диктанти студенти разом з викладачами з кафедри української філології університету імені Олеся Гончара. Ера цифрових технологій, що допомагають миттєво надсилати листи за тисячі кілометрів. У цьогорічному тексті для диктанту були й нововведення з правопису. Диктант насправді був неважкий. Цікаве слово, воно викликало таку реакцію навіть у всій аудиторії – це писемності. Тобто раніше ми писали писемності, і в кінці була м'яка «і», зараз – ні. Студенти-філологи кажуть, даремно хвилювалися перед диктантом. Він був не такий важкий, як я собі думала. Бо якщо я зараз відправлю на пошту, то, можливо, навіть в мене не буде помилок. Кожен бажаючий міг протягом 15 хвилин після закінчення диктанту відправити свої тексти до організаторів. Адже ті, хто написав без помилок, отримають невеличкі призи. Переможців оголосять вже 18 листопада. Вікторія Будзинська, Артем Росинський, Олена Городецька. Новини 11 каналу.